Допомогти армії і вкотре нагадати усім, що Росія продовжує отримувати в полоні 2,5 тисячі оборонців Маріуполя. Саме з такою метою відбувся у Києві велозабіг. Чи багато грошей для ЗСУ вдалося зібрати? Скільки українців взяли участь? І чи є новини від азовців? Далі у сюжеті Софії Норенко. Ось стартують учасники 10-кілометрового велозабігу заради захисників Азовсталі та збору грошей на ЗСУ. Підтримати в першу чергу всіх от хлопців, які за нас там зараз відбуваються. Чим можемо, тим допомагаю. Я вважаю, в такий час велоспільнота теж необхідно залучитись якось до цієї справи, тому я тут. Там наші пацани в Азові. Русня має бути відправлена слід за кораблем. Однією з перших перетинає лінію старту Сандра Кротевич, сестра начальника штабу та першого заступника полку Азов, майора Богдана Кротевича. Востаннє з братом спілкувалася ще 3 місяці тому, коли він виходив з Азовсталі. Сюди прийшла з конкретною метою – закликати людей, щоб вони допомагали нам достукатись до тих людей, які приймають рішення, можуть вплинути. Тому, звісно, потрібно постійно про це казати, бо може бути так, як, наприклад, з людьми, які там з 14-15 року досі сидять в полоні, і про них ніхто не знає, не чує. Бо після 29 липня, коли в Оленівці підступно стратили наших оборонців, Асоціація родин вкотре переконалась у бездіяльності міжнародних організацій, зокрема Червоного Хреста. Червоний Хрест нічого не зробив для того, щоб потрапити туди. Вони не звернулися до міжнародної спільноти, до країн сильних, яких є Сполучені Штати, наприклад, чи Туреччина, чи там Велика Британія, якихось країн, для того, щоб їм допомогли вирішити питання і все ж таки туди потрапити. Асоціація родин захисників Азовсталі серед співорганізаторів велозабігу. Також долучилися ДСНС, КМДА та Нацполіція. Окрім привернення уваги до оборонців Маріуполя, організатори велозабігу мали ще одну мету. Це, звичайно, зібрати кошти для підтримки наших Збройних сил України. Зокрема, на що збираємо? На військовий автомобіль. Сума близько 350 тисяч гривень. І якщо пощастить, то зберемо іще на автомобіль для наших парамедиків. Проїхати 10 кілометрів велосипедом і задонатити на ЗСУ захотіли понад 500 учасників. У Києві вдалося зібрати майже 180 тисяч гривень. Та ще мають підрахувати гроші, які зібрали в інших регіонах України. І увага, наша колона повертається після маршруту в 10 кілометрів. Вітаємо наших учасників! Після фінішу учасники велозабігу переглянули фотовиставку, присвячену захисникам та захисницям Азовсталі. Їхні родини закликають продовжувати мітингами, акціями, публікаціями тиснути на світову спільноту, аби повернути усіх до України і не допустити псевдосуду над оборонцями, який, за інформацією Головного управління розвідки, окупанти хочуть провести у Маріуполі 24 серпня. Софія Норенко, Олексій Тищенко, 5 канал.